Друзі, вітаю! Максим Залізняк, «Сир назавжди». І сьогодні ми з вами поговоримо про основні поняття сироваріння, сироробів, а саме, чим відрізняються і що означають терміни кальє, кальята, моцарела і моцарела піца чіз. Зразу ж хочу задати питання цього відео, а це відео для підписників, для своїх, оскільки сьогодні п'ятниця у нас по п'ятницям такі відео. Питання наступне. Назвіть ключову відмінність між моцарелою, сиром натуральним з молока, з кальяти, як ви зараз дізнаєтесь, і продуктом функціональним моцарелою піца чіз. От основна, головна, перша відмінність. Будь ласка. Так, ну і давайте визначимо переможця з питанням про айран. Це саме айран зараз, ви бачите перед собою. Так, збилась піна від наливання з висоти. От, і Турція саме та країна, яка вважає айран своїм національним напоєм. До речі, не тільки вона так вважає, а кілька країн зразу. Ну, а переможець у нас не перший раз вже перемагає той ще троль. Йому дякуємо за правильну відповідь. Першу правильну відповідь. Відповіді правильно стало багато. Дякуємо. І так, згідно визначення, яке давалось неодноразово на нашому каналі «Сир назавжди», сир – це зневоднений молочний згусток. Саме цей зневоднений молочний згусток, перша стадія сиру, і називається кальє. Тобто, коли ви навіть вдома виробляєте сир кисломолочний, от у вас білок розгорнувся, хоч дехто каже, що згорнули білок молока козі, насправді білок розгортається, внаслідок того, що ферменти розривають його в кількох місцях, атакуючи. І тоді ми бачимо вже ці білки в згустку. Сироватка відійшла внаслідок процесу синерезису додолу. І оцей згусток желеподібний і називається кальє. Це вже сир, згідно визначення, бо це частково зневоднений молочний згусток. І якщо на другому етапі ви просто це кальє помістите, не знаю, в домашніх умовах в марлю чи в ласанові мішки на виробництві і дасте далі ще трошки стекти воді, або навіть не стікаючи, то те, що у вас буде в цих мішечках, буде називатися кальята. Звичайно, мова йде про визначення. Тобто кальє, сформоване, не знаю, в мішечках, формах, де завгодно, це вже кальята. І кальята, по великому рахунку, служить сировиною для виробництва наступних, більш глибоких продуктів. В першу чергу, тієї самої моцарели. Або ж іде на виробництво плавленого сиру. Або, насправді, багатьох, можливо, інших сирів. В першу чергу, так. Групи пастафілат. Звичайно, якщо ви хочете продавати кальяту в промислових масштабах, промисловими партіями по 20, 30, 40 тонн, або як от ту кальяту, яку виробляє Леся Поліщук, по 600-800 тонн щомісяця, ви повинні прогнати цей згусток по технології виробництва сиру, ну, наприклад, напівтвердого, тобто дати другий нагрів, порізати згусток, отримати зерно, і надалі це вже зерно, кальє, розмістити в формах, сформувати, скажімо так, підпресувати, чи навіть спресувати, і посолити, як правило. Після цього ваше головне завдання буде цю кальяту охолодити. На цьому етапі виробництво кальяти припиняється, і як тільки ваша кальята, не дай боженько для неї, за 1-2 дня не охолодиться, а почне визрівати, вона в цей момент початку визрівання перетвориться з кальяти на брак кальяти, або ж вже на напівфабрикат сиру зрілого з визріванням, чи напівтвердого, чи будь-якого іншого. І так, кальята починається від утворення кальє молочного згустку в ванні чи в каструлі у вас на кухні і закінчується моментом початку визрівання. Тому для того, щоб кальяту використовували далі для виробництва моцарели тієї самої, її важливо швидко охолодити і в ідеалі, можливо, навіть заморозити. Заморожену кальяту можна використовувати і через 3-6 місяців, навіть є випадки через рік і більше. Класично, з точки зору мого досвіду і того, що я знаю, таку кальяту заморожену використовують при виробництві моцарели чи моцарели піца чіз
у пропорції від 30 до 50%. Тобто беруть свіже кальє власного виробництва, свіжого молока, і потім у цю саму кальяту власну додають подріблену кальяту покупну, ту, яку придбали десь за імпортним чи місцевим контрактом. З кальяти за рахунок термомеханічної обробки, скажімо, в гарячому розсолі, чи те, що ви могли багато раз бачити, спостерігати в різних відео, коли сироробер бере кальє, поміщає його в гарячу воду, іноді підсолену гарячу воду, і починає тягнути, витягувати з нього моцареллу, чи сулугуні, чи косичку, що завгодно може бути. Всі ці сири відносяться до групи паста філата, і таким чином отримують натуральний, смачний, свіжий сир, який чудово плавиться при подачі обробці на піці, або ж в яких-небудь пиріжках чи кондитерських виробах. Ну, так само, як практично вся випічка з Кавказу, ті самі хачапурі. Ну і нарешті, якраз враховуючи постійну потребу в забезпеченні зростаючих обсягів моцарели для піцерій по всьому світі, а піца є одним з лідируючих продуктів в світі, все більше моцарели і моцарела піца чіз, як ви зараз зрозумієте, потрібно для забезпечення споживачів, які хочуть їсти піци, більше і більше. Так от, для забезпечення якості і, увага, функціональності моцарели при використанні її в піцеріях, для того, щоб вона плавилась при одній і тій самій температурі і не підгорала, в моцарелу при виробництві починають додавати, змінювати. А про це ви, власне, ви почули в питанні нашого відео. Що, власне, додають в моцарелу, що змінюють в моцарелі, щоб забезпечити її функціональність. І таким чином моцарела переходить в інший статус. Вже не чисто натурального продукту, а продукту моцарела піца чіз, який органолептично практично не відрізняється від звичайної простої моцарели, не від моцарели буфало, не від бурати з вершками і стратичелою всередині, а від звичайної моцарели, там коров'ячої, наприклад. Але ж фактично вже вона займає проміжне становище між натуральним сиром і чимсь іншим, про що ви мені розповісте у відповіді на питання сьогоднішнього відео. А на цьому все. Бажаю вам удачі з відповіддю на питання. Слава Україні і Збройним силам! Слава нашим воїнам-героям! Тримаємо кулаки і допомагаємо нашим воїнам. До зустрічі!